У медичному кабінеті спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12, що в мікрорайоні Ракове, на щеплення від кору йдуть як діти, так і вчителі. Вчителів сьогодні двоє, і вони вирішили зробити щеплення повторно. Як і у всіх, планове щеплення було в рік і в 6 років. Чому сьогодні? Тому що відомо про спалах кіру, на жаль, Хмельниччина на першому місці, тому вирішила, опікуючись про своє здоров'я, зробити вакцинацію. Вирішила зробити, тому що я вважаю, я взагалі дуже негативно ставлюсь до людей, які проти щеплень, тому що якщо вони мають бути. І не робити щеплення, це в наш час це соціально небезпечно. І своїй дитині, і чоловіку, і батькам, всім робимо регулярно і всі вакцини. А це дошкільний навчальний заклад номер 11. Тут вакцинуватися від кору прийшли аж 7 працівників. Так як я працюю з дітками, я знаю, що це потрібно для здоров'я і для мого, і для діток. Я працюю з дітками, я вирішила зробити ще, щоб підстрахувати себе. А помічник вихователя Лідія Бліндер у дитячому садку працює з 1981 року. Жінка каже, її дані по щепленню від кору втрачені. Мої дані потиралися. Так як я роблю в дитячому садку з дітками, я вирішила переобідитися і зробити собі щеплення. Олеся Рижак, сімейний лікар амбулаторії сімейної медицини загальної практики номер 1, мікрорайон Книжківці. Каже, за минулий тиждень її виїзною бригадою у Хмельницькому було щеплено 50 осіб. Є такі, що ми запрошуємо, є такі, що приходять самостійно, тому що є небезпека, вони контактують постійно з дітками, є багато діток, які в нас не щеплені, дорослі мають щеплення, але вони також заражаються від діточок. Щеплення дорослого населення за рахунок державних коштів проводяться в основному для працівників закладів освіти. Також за бажанням можуть щепитися працівники закладів охорони здоров'я, каже головний спеціаліст управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Ірина Кондратюк. Протягом цього квітня місяця в нас на щеплення дорослих було заплановано 1480 чоловік. Це було станом до 1 травня цього року. За період верифікації дорослі самі зверталися в заклади охорони здоров'я, щепилися саме цієї групи. І до 13 числа, тобто до того часу, коли почали працювати наші мобільні бригади, у нас було щеплено вже 322 дорослих. На 17.05 сьогодні ще відбувається цей процес, щеплено 195 дорослих. Тобто всього в нас вже щеплено близько 500 чоловік. А всім тим, хто не відноситься до групи ризику, вакцину доведеться купувати в аптеках. За словами Ольги Кадуцької, завідуючої міської комунальної аптекою «Віола», в аптеках вакцини наразі немає. Остання поставка була наприкінці лютого. Її вартість складала 395 гривень. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.